Сумський обласний центр зайнятості у грудні 2020-го відзначив 30-річчя своєї діяльності. Готуючи програму до тієї ювілейної дати, ми обговорювали з директором служби зайнятості Володимиром Підлісним тривалий шлях формування державної політики у сфері зайнятості населення та конституційне право громадян на працю. Дійсно, в наших реаліях центр зайнятості – це активний посередник на ринку праці між роботодавцями і шукачами роботи. На безоплатній основі людині надають послуги з пошуку підходящої роботи, а роботодавцям допомагають з підбором персоналу. До фахівців служб зайнятості звертаються за державним соціальним страхуванням на випадок безробіття та отриманням виплати матеріального забезпечення у зв'язку з тимчасовою втратою роботи. Цього разу наше інтерв'ю присвячене соціологічному дослідженню, яке в обласному центрі зайнятості проведуть протягом місяця серед роботодавців Сумщини. Питання стоїть набагато ширше, ніж соціологічне опитування. Питання стоїть в цілому про формування принципів взаємодії роботодавців у працевлаштуванні випускників профтехучилищ, в тому числі і нашого центру профтехосвіти Державної служби зайнятості. І це рішення ради стейкхолдерів, тобто зацікавлених роботодавців розвитку профтехосвіти. На Сумщині в радянські часи створили потужну профільну систему підготовки робітничих кадрів для кожної окремої галузі. Сьогодні, акцентує Володимир Підлісний, ринок праці значно змінився загалом по Україні, і кадрові потреби економіки Сумщини нині значно скромніші. Дай Бог здоров'я Костянтину Платоновичу Менделю, який своїм старшим своїх колективів побудували більше 30 нових у 70-х, від 70-х роках профтехучилищ, які були суто спеціалізовані для галузей господарства. Ну, давайте приклад перших. Училище номер 1 для хімпрому, для забезпечення робітничими кадрами хімпрому. Училище номер 2 для забезпечення робітничими кадрами заводу імені Фрунзе, як тоді він називався. 6, 12 – це для будівельників. 16 – це для побутовників побутового обслуговування. У 6 – цілий комплекс хімічної галузі училищ, 2 училища. Реутинці, Глинськ, Синівка для ворожба, для аграрного сектору. Тобто зроблена була система. Сьогодні, з одного боку, у нас немає такої потреби в такій кількості спеціалістів. Тобто ми говоримо, нема такої кількості роботодавців. З іншого боку, в нас є профтехучилища, які повинні швидко зорієнтуватись, швидко перебудуватися і у меншій кількості, але більш професійно готувати спеціалістів на замовлення роботодавців. Ось, по суті, таку проблему ми хочемо вирішити цим анкетуванням. Отже, перш ніж змоделювати нову систему професійно-технічної підготовки для потреб області, самі працедавці мають відповісти на ряд ключових питань. Ми відібрали 150 найкращих, за аналізу того, що вони реально працюють з профтехучилищами, за дорученням ради цієї стейкхолдерів, підготували з допомогою спеціалістів висококваліфікованих Сумського державного університету анкету. Ми з вами розуміли, що ми до цього питання підходимо дуже професійно, залученням зацікавлених осіб. Що хочуть сьогодні роботодавці від того випускника профтехучилища, щоб він пристав зразу за станок, за верстак, робив кладку будівельну, чи з сумішами працював, чи з якимись будівельними матеріалами. Чимала тривога є сьогодні в керівництві Сумської обласної ради, в депутатів щодо розвитку профтехосвіти, управління освіти. Вони борються, вони молодці, але от така, а ми додамо маленьку свою, як би говорити, лепту у цей процес. Нам це дуже самим цікаво, тому що питання сьогодні роботи з роботодавцями для обласної служби зайнятості теж не менш цікаво. У нас сьогодні 17 тисяч безробітників, які є шукачами роботи, і навіть один той факт, що тривалий час ми просимо, говоримо роботодавців, будьте трошки щедрішими, будьте подільчивішими, давайте нам вакансії з більшою заробітною платою. Згадую це соціологічне дослідження, яке ми також провели ще у 2012 році. Ви представте, 8 років тому, де спитали у безробітних,
А скільки, яку би заробітну плату ви хотіли отримувати, щоб не їхати за кордон? Бо це називає суму. Я зараз сплю з тою цифрою, бо тому що я вважаю, що це для нас досяжний, це не така велика, 12 тисяч, і він нікуди не поїде. Бо він же, їдучи звідси, полишає сім'ю, комфорт, побутові якісь умови. Ми ж усвідомлюємо, що там теж не мед, і там немає тих заоблачних коштів на ті види, що у нас роботи. Це на спеціалізовані, якщо він зварювальник, якщо він електрик, якщо він професійний будівельник, то й там зарплата є більшенька втричі, але не більше. Але він полишає сім'ю, дітей, дружину. Це все дуже складно. І ми сьогодні спитаємо роботодавців і будемо все-таки потім продовжувати з ними роботу, щоб вони й брали безробітних. І що нам швиденько підготувати за ті 2-3 місяці для роботодавця безробітнього на його ж базі, вкладаючи невеличкі кошти, щоб він зразу приступив до роботи. Тому що, бачите, різниця яка велика. Випускника ПТУ потрібно чекати 3 роки. А ми 3-6 місяців, і він приступив до роботи. При тому ж, наші дорослі люди, в нас люди самі змотивовані, щоб швидше поміняти спеціальність, чи стати швеєю, як жінка, чи якісь інші види робіт, тільки б заробляти гроші для свого існування. І це така наша, скажімо, активна позиція, вона, мені здається, принесе, ми віримо в те, що вона принесе результат, і ми частину людей працевлаштовуємо, завдячуючи, знову ж таки, роботодавцям. Якщо в нас рік тому вакансій, 2,5 тисячі вакансій, які подали роботодавці, серед цих 2,5 тисячі вакансій 70% було ціна вакансій, мінімальна заробітна плата, то сьогодні їх 35%. Тобто роботодавець розуміє, що катастрофа буде, коли ми втратимо людський потенціал на території області. Нікому буде ні доїти корів, ні орати, ні косити, ні стати за прилавок. І ми ж розуміємо, що ми ж мову ведемо про робітничі професії. Ми ж не йдемо з вами у площину людей з освітою, айтішників, висококваліфікованих. Це інша тема розмови. Ми готуємо про робітничі спеціальності, які досяжні для нас, нам по плечу, і ми повинні це зробити. Взаємодіяти з роботодавцями і працевлаштовувати наших громадян. Як правило, заклади профтехосвіти знаходяться на бюджетному утриманні міста чи області. Тож велика проблема, що молоді спеціалісти навчаються за кошти українських платників податків. А потім, не знайшовши роботи чи гідної зарплати, їдуть за кордон піднімати економіку країн Євросоюзу. Ще одна тенденція, яку не вдається переламати в Україні і на Сумщині – орієнтація випускників шкіл на обов'язковість вищої освіти. Ви назвали зараз цифру, скільки людей у вас стоїть на обліку, скільки з них з вищою освітою, ви знаєте. Як переконати людину, що сьогодні важливіше саморобітнича професія? Я вчора подивився статистику. У всьому світі, з людей з вищою освітою 7%. 7% – офіційна статистика. У нас на обліку, які вже отримали, 70. Ну, от, і я вам про це. Це дуже тривожна тенденція, яку потрібно швидше зупинити. І сьогодні, знову ж таки, питання в роботодавців. І він, сьогодні роботодавець, на джондірі, тобто ми говоримо комбайнера, який тверезий, акуратний, розуміє комп'ютер, роботодавець сідає за кермо і дає до 60 тисяч заробітну плату. Хай 2 місяці тільки, в літню пору жнив. Але тенденція гарна. Він купив трактор за 5 мільйонів. Він же з монтіровкою туди, з грязними руками,
не дозволить. І в'єтнамка туди не допусте туди за це кермо. Ми ж самі це розуміємо. Тобто потрібна висококваліфікація. А я вам приведу приклад. Сьогодні одна із структур аграрного бізнесу має 178 комбайнів John Deere в області. І вони самі проводять підвищення кваліфікації, розказують про новизну якусь, про новини ті, про способи, про нові причіпні знаряддя, які сьогодні поставляють для цих фірм, для цих комбайнів. Тобто довічне навчання навіть для цих людей є гарантією їх залишення з роботою і те, що роботодавець буде тримати його на робочому місці, берегти для нього робоче місце навіть зимовий період і платити достойну заробітну плату. Мені здається, цей фактор якраз і може знизити оту кількість притязання. Ну, дивіться, саме просте й обідне, звичайно обідне, неприємне, що сьогодні, на жаль, диплом про вищу освіту не дає гарантії роботи. 20 років тому це була інша формула. Він давав гарантію роботи. Тому сьогодні ми повинні все рівно ґрунтуватись на бажанні роботодавців, питати їх, що вони хочуть, оперативно реагувати на їх запити і готувати спеціалістів. У нас все для цього є. Ми ж розуміємо, що багато є речей, які не лісоприятні, що ми сьогодні, важко сьогодні знайти того, хто навчить вчителя. Важко зрозуміти, як це потрібно розуміти, що учитель – це призвання. Це не кожний пересічний громадянин, і не кожному, може, батьки, і дідусі, і бабусі не довірять не кожній вчительці. Тобто в нас є тут низка психологічних і організаційних, і інших проблем. Але сьогодні роботодавець – молодець, що він платить робочій людині достойну заробітну плату. Не всім. Поки що ізбраним, поки що максимально вміючих робити, працювати з інструментом, руками. Але я думаю, що буде краще. Краще, тому що конторський роботник сьогодні не в почоті. Ви ж дивіться, ми ж з вами можемо згадати, як колись цілі армади людей атакували владу, розказували про те, що які в них там заробітної плати, а потім розібрали, що там, там і заробітних плат тут таких немає. Так, і створені умов праці, але ж колосальна відповідальність. І тих же державних службовців сьогодні потрібно вчити бути державними службовцями. Тобто ми сьогодні, мені здається, з управлінням освіти почали гарну справу. Все-таки вимальовувати ту дорожку, тропінку до роботодавця, яка би стала з'єднуючим елементом між шукачем роботи і роботодавцем, який її потребує. І ми б задовольнили їх робочою силою, зберегли б частково центри профтехосвіти, тим більше я ще раз підкреслюю, що управління освіти сьогодні робить неймовірні зусилля разом з обласною радою і обласною адміністрацією для того, щоб правильно оптимізувати. І мені подобається ця позиція, що ми не шашкою махаємо у братцях, а говоримо про те, що треба розібратися. Якщо ми зменшуємо кількість БТУ, то яких конкретно? Як ми працюватимемо з 100 членами трудового колективу, які в цьому... Частина із них дати іншу роботу, частина ми готові перекваліфікувати, частина працевлаштувати в іншій організації, а частина, можливо, освоїть і піде в інші ПТУ, оскільки вони ексклюзивні якісь спеціалісти. Багато сьогодні речей, які вже вчорашній день, я як можу згадати, так, початок 2000-х років. Оператор комп'ютерного набору – це колишні безробітні тучами йшли на ці спеціальності, надіючись на те, що вони будуть сидіти під кришею з телефонами і якісь там виконувати функції. А сьогодні діти в дитячому садочку володіють комп'ютером похлеще якихось дорослих людей. Роботодавці, учасники анкетування мають відповісти на 11 запитань. Ми
говоримо про питання, задаємо, яка потреба у робітничих кадрах в їхній організації. Ми визначаємо, просимо визначити рівень підготовки випускників ПТУ і чи вони не відповідають, чому вони не відповідають. Дивіться, в мене на двох сторінках анкета. Якими ми питаємо роботодавця, якими якостями повинен володіти випускник профтехучилища для того, щоб він його взяв на роботу. І особливо ще говоримо про те, що які інші критерії, крім тих, яких ми передбачаємо, які ми розуміємо, для нього важливі, щоб він того випускника. Ми ж розуміємо, що це випускник профтехучилища, це молода людина. Це людина у віці там 18 десь років, йому ще й в армію він не ходив, він ще й життя то по великому рахунку не бачив, він ще й села приїхав, йому потрібно вирішити питання житлового. І може навіть не уявляє, що він взагалі хоче вжити. Ви 100% праві. Ми питаємо з тим, чи бачать вони якісь форми взаємодії з центрами профтехосвіти, щоб брати безпосередню участь у підборі, підготовці і потім забрати на роботу випускника. Ми пропонуємо тут форми тої співпраці, які ми вважаємо. Це дуже важливо, тому що сьогодні в будь-якому випадку ми повернемося до тої форми, що якщо велике підприємство, скажу вам таку цифру. У 90-му році, за даними управління статистики Сумської області, у галузях будівельного комплексу працювало 62,5 тисяч людей. Зараз ми маємо цифру 23. Тобто, оті два профтехучилища, які я називав, забезпечували повністю. А люди йдуть на пенсії, люди переїжджають в інші, тобто є міграція. Так і тут. Ми ж розуміємо, що 62 тисячі ми не наберемо ніколи, але задовільнити його, і сьогодні з відділами кадрів ми працюємо для того, щоб спільно з ними скільки треба людей готувати. Ну, робити хоч якийсь невеличкий прогноз на запит робочої сили. Без цього прогнозу важко ж готувати. Ну, 3 роки ми ж молоду людину підготуємо. Гая там десь ситуативно, якби закрию проблему тими людьми, які сьогодні перебувають на обліку служби. Ну, їх же так. Ну, я приведу вам приклад. Ну, специфіка роботи чи на насос енергомаші, чи на СМВО машинобудівному об'єднанні. Специфіка роботи в того ж будівельній компанії Федорченко на Верхотурах. Специфіка роботи на полісанах, де фармами використовують. Це специфіка роботи на технології. Це все підприємства, які в такі складні часи зуміли знайти спосіб виживання і виробництва продукції і розвитку свого. Це ж правда нікуди діться, або стабілізації свого розвитку. Це їм честь і хвала, це керівникам цих підприємств, що вони зробили. Але час рікою пливе, люди старіють, люди звільняються, люди мігрують, і наші ПТУ повинні підставляти плече. На мій погляд, що професійно-технічне училище повинні ділитись своїм майном. Адже я перш ніж робити цю анкету, ми говорили з декількома декількома роботодавцями, керівниками агропромислових, зокрема, підприємств, які говорять, ну я готовий, давай мені стояк в гуртожитку, я буду набирати людей, але мені потрібен цей стояк, щоб я знав, я його відремонтую, я створю умови для проживання, це не будуть ці по 4-5 людей один на одному, це буде нормальний мінімум душ, це будуть нормальні інші побутові умови для того, щоб, тому що в мене Джон Дір. Я вже повинен з маличкою готувати на чистоту, на кондиціонер, і на його єство як нормального працівника. Ось тому в нас же є частина, мені здається, це один із вихід дати майстерні, а роботодавець дасть техніку. Ви згадали технологію і так само згадували Федорченка сьогодні. Це ті підприємства, які створили... Можемо додати Хімпром. Так, що вони створили реально круту навчальну базу. Да. Чи всі роботодавці готові оснастити ці ПТУ сучасною технікою, де діти могли б навчатись, і щоб потім роботодавець не говорив, що він прийшов і нічого не вміє. Ну, бо в нього була стара база підготовки. Не всі роботодавці готові оснастити, бо вони не хочуть ділитися. Вони не бачать перспективи в своєму розвитку, вони каліфи на час, треба правда дивитися. Він хапнув грошей трошки і радіє цьому. Йому ця перспектива, про яку ми говоримо, до фені.
Він він сам не перспективний і не хоче думати за перспективу. А ми ж говоримо і починали з вами за соціально відповідального роботодавця і бізнес. І це в одно йде. Да. І ми повинні розуміти, ну, то як у цій пародійній сказки про Федота, що, виходить, на мені вся політика в країні. Так я і підтверджу це, що сьогодні крен на наше з вами благополуччя, на соціальну відповідальність, на соціальний комфорт лежить у підходах роботодавців до їхніх структур, які вони очолюють, створили, можливо, їхню роль у цьому соціумі, який називається Сумська область. І ми сьогодні читаю у матеріалах мережі, що на Царство Небесне Анатолія Дмитрійовича Кобзаренка будірують питання про присвоєння героя України. Так людина себе зробила із нічого. І це якраз зірець того соціально-відповідальної людини. Або Іван Демченко з тою знову липкою. Соціально відповідальна людина. І спорту, і бази відпочинку, і розвиток території, і культура землеробства. Все це є, і багато. Чи Анатолій Онайко, чи Андрій Кириченко, чи Микола Зеленський у Лебединському районі. Ви ж нічого не боїте, подивіться на їхні підприємства. Я знаю, про кого говорити. Так, це, дякую. Це ті якраз взірці правильного відношення. Ну, чи зумієте, зібрати врожай – це одне, а ще задіяти села, я не всіх назвав, і це без обіди, я, звичайно, що ми можемо десятки таких прикладів, і ми повинні на них рівнятися. Не рівнятися на те, на інших, які явно не є прикладом ні європейського, ні світового, ні тим більше регіонального турботи за наш край. Ми ж живемо на цій території, ну це ж не значить, що як ми… ми повинні бути кращими. Під час інтерв'ю ми говорили, що за останні 30 років з промислової карти Сумщини зникло 6 потужних підприємств всесоюзного значення. Кардинально змінились умови на селі. В аграрне виробництво прийшли найсучасніші технології – обробітку ґрунту, вирощування культур, збирання врожаю, утримання тваринництва. Але з цим прийшов і негатив – зменшення потреби в робочих руках та знелюднення села. Говорили про величезну проблему працевлаштування українців віку 40+, особливо жінок. І про те, що загальна критична ситуація з підготовкою кадрів в Україні, проблема скупості українських роботодавців та невисоких зарплат українських робітників – це спадок всіх українських урядів і депутатів-законодавців у парламенті, які не спромоглись створити концепцію потужної промислової і податкової політики України та сприятливі умови для діяльності вітчизняних підприємств. Інколи хочеться публічну порку зробити багатьом керманичам, які, для яких наша земля є такою холодною, чомусь склалась так. Там, сюди не вкладається душа, сюди немає хисту, немає розуму, немає бажання, щоб там, де ми проживаємо, бути кращим. Але це вже суб'єктивна сторона. Надо всім нам докладати цих зусиль. Усім. Усім. І ніякого рецепту, але це велика така тривога, вона більше філософія, тому що я вам скажу, що може ви погодитися зі мною, що сьогодні більше би треба робити, а не говорити. От мені здається, що філософія ця вже повинна переходити в практичний бік справи, починаючи від клумб, які ось у нас з вами за вікном, тротуарів, про які ми ходимо, і доріг, які, слава Богу, сьогодні ми виходимо з того колопса. Я так років три тому думав, що це нам не по плечу, але сьогодні я радію з того, що ті дороги, які будуються, вони вже стануть кращими. В обласній службі зайнятості створений і діє власний потужний центр професійної перепідготовки безробітних на актуальні професії сьогодення. І вже за місяць на основі даних опитування роботодавців, що працюють в області, фахівці центру зайнятості сформують пропозиції про реальний стан і потреби ринку праці, які мають стати основою стратегічного плану розвитку регіональної системи профтехосвіти Сумщини на період з 2022 до 2027 року.